Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Насильство в сім'ї, як розпізнати його та захистити себе – це тема нашого ефіру сьогодні. І в нашій студії сьогодні три спікери. Це Олексій Рибалка, начальник відділу забезпечення роботи контактного центру, регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Сумській області. Сніжана Клочко, практичний психолог Сумської міської клінічної лікарні номер 5. І Анна Борисова, асистент кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Сумського державного університету. Я вас вітаю в нашій студії. Отже, давайте почнемо таку складну тему, як насильство в сім'ї, як з ним боротися, із самого юридичного, власне, визначення. Да? Що це таке домашнє насильство, в яких формах воно може проявлятись? Чи це тільки якісь там фізичні застосування, да? Чи може якесь таке явище, яке, може, люди не сприймають як насильство, але воно таким є? Так, дійсно, ви праві. В суспільстві існує думка, що домашнє насильство обмежується лише фізичним насильством і лише в межах однієї сім'ї або в межах подружжя. Насправді це поняття ширше. Ну, фізичне насильство – це лише один із видів домашнього насильства, який полягає у завданні фізичного впливу, штурханів, ударів, укусів різних. Але є інші види домашнього насильства. Зокрема, це економічне насильство, яке полягає у позбавленні особи будь-яких засобів до існування, позбавлення житла, заборона або навпаки примус до праці. Наступним видом є сексуальне насильство, яке полягає у вчиненні будь-яких сексуальних дій стосовно повнолітніх без їх згоди, а стосовно неповнолітніх незалежно від згоди. І психологічне насильство, яке полягає в тому, що одна особа іншій завдає якогось психологічного дискомфорту, психологічного тиску, цькування, приниження, інших дій такого характеру. Хотів би ще акцентувати увагу на тому, що особи, які можуть бути притягнуті до відповідальності за домашнє насильство, це не тільки другий з подружжя або член сім'ї. Це можуть бути і інші родичі, в тому числі з боку іншого з подружжя. Це можуть бути і колишні подружжя, і причому незалежно від того, чи ці родичі подружжя проживають за одним місцем проживання, чи за рідним місцем проживання. Ну і це можуть бути особи, які не мають родинного зв'язку, але проживають спільно, ведуть спільний побут, тобто це так звані цивільні шлюби, і вони теж є суб'єктами відповідальності за домашнє насильство. Добре, розібралися з юридичного боку. І, пані Анно, до вас запитання. От такий міцний стереотип, да, от у нас в українців є, що не можна свої проблеми сімейні, родинні виносити на широкий загал, з кимсь їх обговорювати. Це вважається, ну, якби неприйнятним. Да? Але наскільки от гострою є проблема домашнього насильства для українських сімей, ну, і для сімей, які живуть на Сумщині, і якась, може, статистика є з цього приводу? В 2017 році ЄС, да, Європейський Союз, спільно з ООН зробили велику програму, яка називається «Рівні можливості для жінок та в Україні». І ця статистика говорить про те, що 44% всього населення України потерпали від насилля. Із них 30% в дитячому віці, да, і лише 14% вже в дорослому. Причому статистика була не тільки про жінок, тому що це знову-таки стереотип, правда, що жінки потерпають від насилля. В дорослому віці потерпають від насилля 23% жінок і 33% чоловіків. І це та статистика, яка змушує задуматись над тим, що насправді все трошечки інше, по-інакшому. Найбільший відсоток насилля, знову-таки, він не фізичний, 35% насилля, яке зазнають жінки або, ну, чоловіки, це саме психологічне насилля. Ми говоримо зараз про якісь певні цькування, да, певні якісь обмеження, приниження, домінування над кимось. Порівняно з цими 35% психологічного і 21% фізичного, тобто менше, да, 17% економічного насилля. І насправді деякі речі, такі як ми звикли розпоряджатися, наприклад, грошима дітей, да, і вважаємо це нормою. Насправді в Європі це вважається якраз видом економічного насилля. І лише 1% – це сексуальне насилля, тобто це досить таки не розповсюджено. А так, може, знову ж таки про це не говорять? І от вони провели, це було анонімне анкетування в досить великої кількості людей, і з цих, які потерпали від насилля люди, 75% взагалі нікуди не зверталися, лише 25% про це говорили, і зазвичай вони говорили про це родичам. При тому, що є досить великий рівень довіри і до поліції, яку зазвичай в нас прийнято звертатися, це 57% людей, які довіряють поліції. Є 46%, які довіряють соціальним службам, громадським організаціям, які працюють в цій тематиці.
але туди зверталося менше 2% людей, які постраждали від насилля. І це та статистика, яка є. Тобто, коли ми говоримо і думаємо, що це стосується лише нас і нікого такого немає, насправді це стосується багатьох. І домашнє насилля, воно зазвичай є такою, ну, як круговою. Тобто, в цій сім'ї почали, дитина стала або свідком, або жертвою, немає різниці. Але вона побачила приклад, і вона потім в своїй сім'ї повторила. І це модель свої. На свою родину. І таким чином відбувається цей постійний замкнутий круг, коли насилля є, да, воно не зупиняється. І тому важливо говорити про це. І якщо у вас трапилась якась схожа ситуація, не бійтесь, ви не одні, і є такі ситуації, є люди, які готові допомогти. Причини бувають різні, бувають психологічні, якщо ми знову таки говоримо про сім'ю, про модель, да, ми розуміємо. Ще одна з важливих причин якраз насилля над дітьми – це коли батьківська неспроможність, якщо можна так сказати. Коли батьки не знають, як донести це дитині, ну, але вони розуміють, що вони сильніше, відбувається насилля. Але це знову це через неспроможність батьків. Також є соціальні фактори, і найбільше розповсюджена, і найбільша статистика говорить про те, що всі ці вчинки насилля були під дією алкогольних або наркоречовин. Коли розум трошечки затьмарений, да, і він, людина не може адекватно. Тому важливо розуміти, що насилля – це реально соціальна проблема. Це проблема, яка стосується всіх. Це можуть бути ми, наші діти, наші друзі. Якщо жінка думає, що чоловік б'є її, але при цьому діти не страждають, насправді вони страждають. Це є психологічним видом насилля. От. Це таке от. Ну, пані Сніжана, до вас тепер запитання. Ви практичний психолог. Точно ви знаєте про те, що раніше для нас було страшенною дивиною дивитись фільми, там американські, наприклад, де постійно там всі бігають до психоаналітиків, якісь там свої проблеми вирішують. Але сьогодні вже і для нас дуже розповсюдженим явищем стала і підготовка практичних психологів, сімейних психологів, гендерних психологів. От наскільки часто до вас звертаються люди от з такою проблемою домашнього такого насильства і наскільки вони відкрито говорять, чи все-таки доводиться їх дуже довго на прийомах от виводити на цю тему? Значит, это правда, что психологов становится все больше, и действительно у людей есть возможность, ну, выбора и возможность обратиться со своей психической проблемой к психологам. Я за период своей практики, естественно, сталкивалась с такими обращениями. Значит, обращения были очень разные. Это были как женщины, которые страдали от насилия со стороны мужа, дети, которые страдали от насилия со стороны или отца, или отчима, или опять же матери. Значит, насилие бывало, есть нескольких характеров. Или это физическое насилие, то есть, ну, как жестокое обращение с детьми. Также сексуальное насилие. Это отдельная категория, потому что жертвы, дети жертвы сексуального насилия считаются самыми молчаливыми свидетелями. Они очень редко обращаются. И, к сожалению, они загнаны в такой угол, где мама не верит, а отчим или папа продолжает делать свое дело. И угрожает. Угрожает, и отсюда вам идет и детские суициды подростковые, потому что ребенок не знает, куда ему деваться в этой ситуации. Или начинается бродяжничество, то есть ребенок убегает из семьи. Естественно, снижается уровень успеваемости, снижается количество друзей, которые бы могли, ну, поддерживать этих людей. Обращений действительно, я не могу сказать, их много или мало, но вот за период практики их, они бывают. Обращения у нас анонимные, и сколько бы раз я ни пыталась вот женщин выводить на то, что почему вы никуда не обращаетесь, почему вы молчите, что еще этот мужчина должен вам сделать, ну, причинить вам какую-то, ну, инвалидность, разбить вам полностью голову или вообще довести вас до смерти, что он еще должен такое сделать, чтобы вы правда сказали этому «стоп». Женщины молчат, но молчат действительно по разным причинам. Независимо от какого типа насилия они страдают, вот как Алексей сказал, да, экономического, сексуального, но это все насилие психологическое в первую очередь. То есть женщина длительный период, находясь в этом, ну, в такой обстановке дома, у нее, естественно, она уже его боится, у нее заниженная самооценка, она не знает, куда обратиться, у нее постоянно страхи, она не может высыпаться нормально. Вот когда ко мне обращалась женщина, 20 лет ее бил муж.
беременную бил, не беременную, с ребенком. Она говорит, я уже по тому, как он открывает ключом дверь, я уже понимала, какое у него настроение, прятаться и мне или нет. И вот я, ну, делаю такие ассоциации, может, они не очень красивые. Говорю, вы себя чувствуете, как будто бы, ну, как бы половой тряпкой, в которую вытирают ноги? Мне говорят, да. Говорю, окей, а что потом через время бывает с этой тряпкой? Они говорят, ее выбрасывают. Говорю, вы хотите, чтобы с вами случилось то же? Вот когда проводишь такие какие-то ассоциации, до них, ну, немножко, ну, как бы, какие-то идеи в голове возникают, что, ну, пора действительно это прекращать. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь к психологам, с этим можно работать. Существуют центры, которые оказывают помощь. Как анонимную, все-таки такая тоже помощь существует, так и неанонимную, когда в открытую человек может обратиться и получить реальную помощь. Ну, а, власне, от уже Аня про це говорила, не знаю, хто із вас відповість на це запитання, Аня вже говорила про те, що діти, коли вони щодня бачать у сім'ї мати жертва, батько ворог, і вони на своє майбутнє життя переносять цю модель, да, любові з кулаками, або взагалі вони якось не можуть збудувати свої особисті стосунки, або, я не знаю, ще якимись формами це виражається, от, що, власне, люди виростають, да, психологічно неповноцінними. От що робити з цим? Безусловно, це правда. Діти, чи можна от уже цим дітям допомогти, якось вирівняти оце все якимось чином, щоб уже далі вони пішли своєю дорогою дорослою без цього комплексу? Смотрите, для дітей взагалі обстановка в сім'ї, їм же не з чим її сравнити. Для них спочатку ідеал папа і ідеал мама. І те, що відбувається в сім'ї, діти, ну, вони ж як губки впитують цю модель поведіння. Становясь більш взрослими, вони розуміють, що щось було не так, але дітям свойственно оправдувати папу, оправдывать маму. И, к сожалению, вырастая в свои новые семьи, да, та же девочка будет понимать, что это норма, когда папа поднимает, когда муж поднимает руку, потому что папа поднимал руку на маму, и мама терпела. Тот же мальчик, возможно, когда станет взрослым мужчиной, не задумываясь, поднимет руку на свою жену, потому что так делал его папа, и мама никуда не делась, и все это было в норме. Конечно, психологическое просвещение должно быть, ну, на более высоком уровне. И я хочу сказать, что еще очень сильно все зависит от самооценки. То есть, если вот привести пример, да, ну, условно, три семьи, три женщины, и в троих семьях случилось, ну, когда мужчина поднял руку на женщину. Одна скажет «стоп», сразу та женщина, которая нормальная, с высокой самооценкой, «я не позволю с собой так обращаться», разворачивается и уходит. Это там, где девочка из благополучной семьи, всегда ее поддерживал папа, мама, ну, которая она, у нее в голове такого не было, как это, на нее вообще кто-то может вот руку поднять. В другой семье она будет терпеть еще остальные лет 10-20 и ничего менять не будет. В третьей семье женщина может сказать, хорошо, я как бы на первый раз тебя прощаю, но второго раза точно не будет. И если, ну, мужчина, да, там как-то все-таки это было случайно, назовем, да, он больше этого не делает, и семья имеет свое развитие. Или, если это повторяется, женщина тоже без проблем уходит. То есть очень важно иметь вот этот внутренний стержень. И он, естественно, идет только вот с детства, заложенный в семье, ну, как не зря есть, да, эта поговорка пресловутая, все мы родом из детства. То есть то, что мы впитали, то, что нам внушили, рассказали в детстве, то мы и несем свое дальше в дальнейшую взрослую жизнь. Еще вот хотелось бы додать, за 2017 рік було звернень зафіксовано 1432 звернення від жінок, які стали, які постраждали від насилля, а 134 від чоловіків і лише 11 від дітей. Це говорить про те, що попередніх, ну, там, де 1134 жінки, ну, навряд чи ні в кого в них лише 11 були діти, наприклад, да? Тобто дітей було більше. І мені здається, що допомагати дітям, ну, просто це конче необхідно. І як один із варіантів, як правильно вже сказали, що їм, ну, у них немає аналогії, дітям немає з чого вибирати, вони не знають, як можна бо іншому. І тут важливо дати дитині цю можливість обирати і зрозуміти, що буває і по-іншому, що це нормально, коли тата не б'є маму, або це нормально, коли мама не ходить і не просить у тата гроші на все, і тато думає, чи треба нам хліб, чи не треба нам хліб. Да? І важливо, і отут уже відповідальність на себе має брати суспільство, не тільки сім'я, тому що дуже часто сім'ї не можуть, вони не спроможні якось допомогти собі навіть.
І тут вже включаються і садочки, і школа, і знайомі, які можуть дати ту модель, показати, що буває суспільство без насилля. Бувають ситуації, коли вони критичні, конфліктні, але важливо навчити дітей і дорослих також вирішувати ці конфлікти без насилля, якось доносити свою думку. В цьому, мені здається, от також це зерно, яке може допомогти потім людині без навіть якоїсь такої колосальної психотерапевтичної роботи, да, але зробити вибір на сім'ю без насилля, аніж на сім'ю з насиллям. Ну, у цій справі, коли ми говоримо про дітей, то, певно, треба, щоб у школах якісь були такі, ну, я не знаю, можливості, щоб дитина там комусь могла звіритися із цією проблемою. Uh-huh. Да? Але от, Олексій, до вас я хочу зараз запитання задати з юридичної точки зору. От мені здається, чи ви підтвердите мою думку, що, власне, в тому, що люди терплять, да, от жінки з дітьми терплять домашнє насильство, в тому, що вони не можуть, ну, не бачать виходу, бо немає де жити, немає де взяти грошей, да, щоб десь піти і самостійно, ну, піти від такого чоловіка, чи там чоловіку від жінки, яка, можливо, теж вчиняє насильство. От на яку державну допомогу може розраховувати жінка, ну, взагалі будь-яка людина, яка відчуває насильство? Чи є такі приклади, що от є допомога, є куди звернутись, і є реальні приклади того, що людина от дійсно розірвала оце коло і вийшла, і отримала те, що просила від суспільства? На початку 2018 року наша влада зробила дуже великий крок назустріч таким особам. Був прийнятий закон про запобігання та протидії домашньому насильству. Цим законом, ну, крім того, що передбачено права таких осіб на соціальні послуги рівноманітні, право на отримання притулку за необхідністю, тобто, знову-таки, якщо стоїть питання, що ніде людині проживати. Крім того, на цим законом особи, які постраждали від домашнього насильства, стали окремим суб'єктом права на безоплатну вторинну правову допомогу. Що це мається на увазі? Що особа, яка постраждала від домашнього насильства, може звернутися до місцевого центру або бюро надання безоплатної вторинної правової допомоги у місті Сумах. Це Сумський місцевий центр, знаходиться за адресою міста Суми, вулиця Покровська, 9/1. І там, надавши підтвердження свого статусу, а це може бути талон повідомлення про прийняття заяви про вчинене правопорушення, що стосується домашнього насильства, інші якісь офіційні документи, які можуть бути видані правоохоронними органами. І після пред'явлення цих документів вони можуть отримати адвоката за рахунок держави, який буде складати документи, представляти інтереси в суді. Тобто це може бути справа щодо позбавлення батьківських прав, може бути справа щодо розірвання шлюбу, тобто це все право забезпечене законодавством. Крім того, такі особи можуть розраховувати на допомогу з боку правоохоронних органів. Тобто, коли особа, яка постраждала домашнє насильство, зараз звертається до правоохоронних органів, то вони реагують, і причому реагують адекватно ситуації. У випадку, якщо приїжджають представники поліції на місце за викликом і бачать, що ситуація вимагає реальних якихось негайних дій, то у них зараз є право видати так званий терміновий заборонний припис. Що це мається на увазі? Що кривднику видається цей припис, і в цьому приписі зазначено один із трьох заходів. Це, по-перше, заборона знаходитись в одному приміщенні із постраждалою особою, зобов'язання покинути приміщення і зобов'язання жодним чином не контактувати з постраждалою особою. Тобто цей припис діє протягом 10 днів, і він приймається незалежно від того, чи є кривник власником житла, чи ні. Тобто якщо кривник є повнолітнім і він вчинив якесь домашнє насильство, то його може бути зобов'язано покинути це приміщення. Ну, а згодом, от, приміром, поліція приїхала, є реагування, можливо, є навіть подання до суду. Наскільки законодавство, от, як воно поводить себе, наскільки лояльне воно чи суворе до таких людей-тиранів? На даний момент все більше і більше суворе, скажімо так. Тому що всі зміни, вони впроваджуються, по-перше, поступово. Зараз, починаючи з цього року, вже є адміністративна відповідальність за вчинення домашнього насильства, за порушення термінового заборонного припису, яка може проявлятися у штрафі, громадських роботах, адміністративному арешту. А починаючи 2019-го, це буде кримінальна відповідальність. І залежно від виду насильства,
яке вчинено, то кривдник може бути притягнутий навіть до відповідальності у вигляді позбавлення волі на певний строк. Угу. Ну, Аня, до вас запитання. От проблема домашнього насильства все-таки все частіше і більше і активніше ми про це говоримо. Які взагалі наслідки домашнього насильства для соціуму загалом? Угу. От як це нас, не знаю, принижує, можливо, якось в загальному такому масштабі? Ну, я б сказала, воно не стільки принижує, стільки руйнує. Тому що наш соціум, да, наша громада – це якийсь певний такий механізм, де кожен має свою нішу, кожен має щось зробити, да, і бажано, щоб це було корисно для громади. Коли люди потерпають від насилля або стають агресорами і вчиняють це насилля, це говорить про те, що, знову-таки, вони не вміють комунікувати і вони не вміють правильно вибудовувати свої стосунки з оточуючими. І це, зазвичай, розповсюджується не тільки на сім'ю, а й на всі інші сфери. Тобто насилля, яке просочується вже не тільки в сім'ю, а і навколишнє середовище, грубо кажучи. На жаль, ситуація, коли ми йдемо по вулиці і хтось кричить на свою дитину або, не дай Бог, хлопцює її, дуже мало шансів, що хтось допоможе і хтось зверне на це увагу. І були проведені соціальні дослідження, коли інсценовані ситуації, де б'ють дитину і реакції ніхто фактично не було, 3 із 100 людей, якими це показували, лише 3 звернули на це увагу і вирішили допомогти. І це кричуть, це просто кричить про те, що для нас це настільки є нормою. І окрім того, ще додалося якась норма насилля взагалі в суспільстві. Ми говоримо знову таки про ті самі фільми, ігри. Можливо, це прозвучить банально, але це та проблема, яка сьогодні підштовхує до насилля. І насилля не стає якимось таким чимось страшним, да? А стає буденністю якоюсь нашою такою. І будувати щасливе майбутнє, успішне майбутнє, своє, своїх дітей, все складніше, тому що треба боротися. А замість того, нам доводиться боротися, і ми навіть так звикли. Хочеш щось отримати, значить поборись за це. Треба не боротися, а вміти налагодити собі шлях, да, вистроїти якусь комунікацію і досягати мети, а не боротися. Тому що, знову таки, це про насилля. І треба відходити від цих стереотипів, що все ми можемо отримати виключно насильними якимись там шляхами. Відходити від стереотипів і розкриватися. От, пані Сніжана, до вас запитання. От все-таки, можливо, якісь поради, якісь висновки, як людина, яка дійсно працює з такими проблемами і знає, які це наслідки, коли ніяк не реагувати і не боротися, власне, за свою гідність. Ну, якщо не боротися, як я вже сказала, то наслідки можуть бути найпечальніші, то вплоть до того, що жінка може умереть. По статистиці, в Україні 600 жінок в рік именно умирают, не просто страдают, а как бы это летальный исход. Поэтому если она сама не позаботится о себе, то как бы без мамы останутся ее дети, но ее семья. Что может делать психолог, если женщина все-таки боится, да, стесняется прийти? Есть анонимная круглосуточная линия 33 40 50. Это наш сумской городской телефон доверия, где женщина может позвонить, просто даже выговориться, рассказать о своей проблеме. И психолог, слушая ее, может дать вот поддержку, ни в коем случае не критиковать, не ругать, сказать, а что вы все-таки можете сделать, а давайте подумаем, а к кому вы все-таки можете обратиться. Если правда нет ни родственников, ни семьи, никого, вот существуют вот такие центры. У нас в Сумах есть на Ильинской 51Г, это Сумской областной центр для оказания помощи, как временного приюта для женщин, именно пострадавших от домашнего насилия. Если кому-то интересно, можно записать телефон 60 18 58. Но единственное, там ограничение с 18 до 35 лет. Это больше как бы молодым женщинам подойдет. Дальше, да, не молчать, обращаться сейчас в правовые органы. Потому что, правда, когда она говорит, а куда мне идти? А куда я брошу своих детей, а за что я буду жить, то тут уже социальные вопросы. И если государство не поддерживает и не дает каких-то гарантий, то и правда некуда идти. То есть тут уже можно говорить о том, что а как вы все-таки можете адаптироваться и жить с этим человеком. И тоже правильно уже раньше говорили, что часто мужчины это все делают под действием алкогольного опьянения.
Но у нас и в городе, и в Украине эта проблема тоже, к сожалению, актуальна. То есть женщина получается как созависима еще и от состояния своего мужа, и плюс дети страдают. Поэтому главное не молчать, обращайтесь, и вы действительно сможете получить помощь и поддержку. Олексій, у вас плакат, ви хочете про нього розказати, що це за плакат, там теж я бачу телефон якоїсь гарячої лінії. Так, так, це телефон гарячої лінії, це нашого контактного центру, який щодня без вихідних з 6:45 до 21:15 надають консультації, правову допомогу. А на плакаті зображена успішна справа, коли адвокат безоплатно отримує правової допомоги. Допоміг жінці, матері двох дітей, захистити свої права, права своїх дітей у першу чергу, і позбавити батьківських прав чоловіка, тирана, який вчиняв постійне домашнє насильство. Але, в принципі, домашнє насильство – це один з прикладів, взагалі їх багато. Домашнє насильство, воно зазвичай має місце в усіх справах, коли люди звертаються про розірвання шлюбу, коли звертаються ті саме позбавлення батьківських прав, про поділ майна. Тобто в усіх цих випадках можна простежити і лінію домашнього насильства, і, на жаль, це доволі часто стається. Дуже дякую вам за нашу розмову в студії. Дуже така гостра і глибока тема. От завжди говорять, сім'я, родина – це основа всього суспільства. Але ми бачимо, наскільки там буває ціла купа різних проблем, про які ніхто не знає. Да, і ми, замовчуючи ці проблеми, власне, ну, прорікаємо себе на страждання. Отже, ще раз нагадаю, сьогодні ми обговорювали тему домашнього насильства, як з цим боротися, як захистити себе і відстояти свою гідність. Мабуть, на завершення треба сказати, що, власне, побої, насмішки чи якісь інші види знущання – це ні в якому разі не є проявом любові. І кожному з нас треба боротися за свою гідність і не допускати такого по відношенню до себе. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.